За останні декілька місяців на цій ділянці русла Дніпра вода відійшла на 6 метрів від берега. Скелі, які наразі видно позаду мене, були під водою. Зараз там чайки. Також можна бачити зараз, кажуть, опори моста, який сполучав Хортицю з піщаним кар'єром. Це була залізна дорога, залізниця, яка сполучала Криворізький залізорудний басейн з Донецьким кам'яновугільним. Тобто стратегічна така магістраль. Коли ще не було мостів Преображенського, були зруйновані мости Стрілецького, залізну дорогу, залізницю прокладали там. От їх зараз видно. Тому... Це в плавнях, так? Так, це в плавній відчасті острова Хортиця. Михайло Муленко зазначає, зниження рівня води призвело до замору риби, яка не змогла вийти протоками до основного русла Дніпра. Навесні ж, за його словами, можлива відсутність нересту. Тому що ця риба, вона могла нереститися на мілководдях, мілководь зараз немає. Тобто ця територія суха, нересту не буде, на жаль. І на Хортиці так само. Загрози відсутності води у Запоріжжі наразі немає. Втім, її рівень у нижньому б'єфі неконтрольовано знижується, каже Михайло Муленко. Це може призвести до проблем із водопостачанням в Енергодарі, Мелітополі та Бердянську. Нагадаємо, у Запоріжжі 18 січня створили робочу групу, котра вивчатиме проблему зниження рівня води у Дніпрі. У її складі – представники органів місцевого самоврядування, Держпродспоживслужби, ветеринарної служби, управління водних ресурсів, повідомив керівник обласного департаменту захисту довкілля Сергій Карпій. Буде координувати діяльність щодо усунення наслідків можливого замору риб, риби в водних біоресурсах. Якщо є, буде можливість така щодо відновлення сполучення між руслом та будь-якою протокою, якщо техніка буде, то відновлення міносполучення. Як повідомили в «Укргідроенерго», великий обсяг води, що скидається через Каховську ГЕС, пов'язаний не з її пошкодженням, а з умисними діями російських окупантів, які відкрили шлюзи станції. Необхідно втручання безпосередньо і мірової спільноти щодо вживання заходів на загарбників, тому що це є підозра, що це умисна іменно дія окупаційних військ. Карина Галунова, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.